трошечки туди. Спочатку ми повинні сірі на Анатолій надав. Там це не наші. Протвінчі трошки кіто. Дівчата, йшли ще трошечки. Ще проходьте дітки. В такому посередині ті класи, ті половини в тому класі, половини в тому класі. Танюша, йди сюди. Наближається знову, снігом білим усе посипає, казка в гості до нас поспішає. Як завжди в ніч перед новорічну, Дід Мороз і Снігуренька вічні, подарунки всім дітям складають, і у гості до вас поспішають. Через бурі, сніги, хуртовини, через тих малявок, запитаю кое-що. Ану, мальчик, отвічай, гарна я ще баба? Ні. А ти, дівчинко, скажи, я шмодняща дама. Ні. Досить, досить говорити. Треба сили слів всьому збунити. Вони то знають моді толк. Не то, що ви, безмозлий полк. Рице, як ти вчасно до нас прийшла? Допоможеш нам з Мічком свято зі вступати? Цих малявок вам допоможу розізнати. Любі малята, хлопчики і дівчата, ми ялинку прикрасили, нашу гості лісову. І до себе запросили гарну казочку, нову. Ось іде вона до нас. Навіть пахне якось дивно. Ну, бо, діти, настав час казку цю зустріти мирно. Ну ж, бо, діти, заспівайте, казочку порозважайте. Щоб було все, все, хоч ви. Дівчата, радо всіх я вас вітати. На цьому новорічнім святі. Духи рукавички, морозець, морозець, ще ж холодний. У дівчаток і коп'яток носики чи рогні. У дівчаток.
вас смів буде лунати не одну хвилину. Дітки, пограємо в ігри? Так. Так, а ну зараз стали перший А клас і перший В. Пройшли перший А, чуть-чуть сюди. Давайте ще сюди далі. Владі, трошки ближче. Так, батьки-помічники, де вони? А, є. Так, перша гра у нас така з вами, називається «Веселий бубан». Умови такі, слухайте уважно. Потрібно говорити слова. Ти котись, веселий бубан, швидко-швидко по руках. У кого веселий бубан, той нехай затанцює нам. Хто на кінець цих слів залишається з бубаном у руках, буде нам весело тут під ялиночкою танцювати. Домовилися? Так. Три, чотири. Ти котись, веселий бубан, швидко-швидко по руках. У кого веселий бубан, не танцює нам. Так. Аня, Снігуренька, Аня, але того гарнуємо. Команда Мухомора номер один готова? Готова. Команда Мухомора номер два готова? Готова. Готова. Так, приготувалися. Один, два, три. Почали.